Черговий міжнародний скандал вчинив один з найвідданіших європейських друзів Путіна – президент Чехії Мілош Земан. На офіційний прийом з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини Земан запросив прокремлівських кримських татар. Ба більше, зухвалий жест чеського президента, який і раніше неодноразово схвалював дії Росії щодо окупації Криму, спричинив справжній буревій в українському середовищі. Докладніше про це спеціальний матеріал з Праги. Це Празький град, резиденція президента Чеської Республіки. Саме тут Мілош Земан приймав делегації з різних країн світу з нагоди 101-ї річниці утворення Чехословаччини. Серед запрошених виявилась представниця маргінальної організації Керим Бірлиги Таміла Німетулаєва. Це невістка сумнозвісного кримського колаборанта Сайтумера Німетулаєва. Ось як цей візит коментують у самій прокремлівській організації. Президент Чехії Мілош Земан – європейський політик, який солідарний з демократичним вибором громадян Криму. Жодні перешкоди ззовні, жодні санкції не можуть вплинути на добросусідські взаємини між Російською Федерацією і Чеською Республікою. Ми певні, що громадські сили вашої республіки і громадські сили Республіки Крим налагодять тісні взаємини. У президента Чехії не змогли пояснити, чому представники саме цієї організації були запрошені на святкування. Водночас речник президента заявив журналістам, що на думку президента Земана анексія Криму Росією пройшла в протиріччі з нормами міжнародного права. Після того, як про візит колаборантки з Криму написали чеські видання, посольство України миттєво висловило рішучий протест у зв'язку із запрошенням таких собі гостей на офіційні заходи. На жаль, це вже не перша подібна провокація, яка відбувається за участю канцелярії президента Чеської Республіки. Були запрошення інших осіб. Зараз йдеться про псевдо-кримсько-татарську організацію, яка по суті є маріонетковою організацією окупаційної влади на території півострова. На нашу думку, це робиться свідомо, ця провокація, як я вже сказав, з метою пошкодити українсько-чеські відносини. Не забарилися і в Києві. МЗС запевняє, роблять все необхідне, аби надалі західні партнери України не підтримували жодних контактів із окупаційною владою та їхніми маріонетками. Ми робимо все можливе для того, щоб в наших контактах з нашими західними партнерами, в даному випадку з чеськими, говорити про те, що за цим не криється жодної конструктивної взаємодії, а лише намагання приховати протизаконні міжнародно-правові злочини Російської Федерації. І, безумовно, робимо все для того, щоб жодних контактів з представниками окупаційної влади та їхніми маріонетковими організаціями не відбувалося. Відреагували на зухвалий вояж Таміли Німетулаєвої і лідер кримсько-татарського народу, народний депутат Мустафа Джемілєв і голова Меджлісу Рефат Чубаров. Позиція Мілоша Земана прямо в корне отличается от позиции всего чешского руководства. Чехия, как известно, решительно осудила агрессию России против Украины, против оккупации Крыма. На всех международных организациях выступает в поддержку Украины. И она присоединяется к санкциям против страны-агрессора. А то, что Земан, у него такая позиция, ясное дело, он, собственно, на президентских выборах всегда пользовался большой поддержкой, в том числе материальной, со стороны Путина. І, видимо, от він його зараз отрабатує. Ми останні роки мали низку випадків, коли уряд Чехії офіційно спростовував заяви президента Мілоша Земана. Мілош Земан, він відомий як відкритий агент Кремля, і цього вже ніхто не соромиться говорити ані в Чехії, ані за межами. Тобто Мілош Земан і його заяви – це не є офіційною позицією Чеської Республіки, і тут дуже чітко треба це просто віддаляти. І коли ми говоримо про Мілоша Земана, ми говоримо про агента Кремля, але не про позицію Чеської Республіки. Постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Куреневич звернув увагу європейських лідерів на абсурдність ситуації. Держави-члени Європейського Союзу, як і інші цивілізовані члени міжнародного співтовариства в рамках політики невизнання, не можуть запрошувати на офіційні заходи представників кримських організацій-колаборантів.
Лише Меджліс і Курултай можуть представляти кримсько-татарський народ на офіційних міжнародних заходах. Лише Україна, як держава-суверен, може представляти Крим на міжнародних майданчиках. Журналісти Заману поцікавилися у народних обранців щодо їхньої думки про черговий фінт чеського друга Путіна. Я призываю МИД сейчас во все европейские государства разослать некие такие заявления, которые говорили бы о недопустимости подобного рода встреч официальными лицами. Это не дает чести этим странам, которые принимают колаборантів і їх пособників. Президент Чехії вже не перший раз нас дивує, але така відкрита, таке він собі раніше не дозволяв. Я думаю, це демонстрація слабкості української міжнародної політики. Пан Земан часто говорив такі висловлювання, які потім наражалися навіть на ноти з української сторони, на несприйняття і незрозуміле. Або ми просили його пояснити, що він має на увазі, бо він, ви пам'ятаєте, не будемо зараз пригадувати те, що він часто любив сказати щодо України. Тим не менше, ми розуміємо, що Чехія наш партнер, Чехія наш сусід, і я сприймаю спокійно. Бо давайте не будемо заогнювати ситуації там, де її і так заогнюють наші противники Російська Федерація. І на завершення кілька слів про те, хто такий Сейтумер Німитулаєв, свекор скандальної гості з окупованого Криму. У 2014 році Німитулаєв підтримав анексію Криму і втік на півострів. У тому ж році був оголошений українською владою у розшук. У Криму Німитулаєв нині очолює проросійську кримсько-татарську організацію Керим-Бирлиги і активно підтримує агресивну політику Кремля. Софія Бляєва з Чехії для Заман, АТР.